Це той, хто дає лиш неправильні варіанти. Послухай, зроби навпаки, підрахуй свої втрати. Щоб шанували твої вірші мешканці рідної хати. Не лий рядки даремно, тепло на часі, брате. Допоки хтось іде в полон, час волю обирати. Поезія Київміста. На Київ 98 FM. І ось настала осінь, абстракції опали з вітів. І вітер їх поніс по принципу поверхні проміж забутими ідеями дерев. Забутими, бо небо припинило бути, дерева підпирали небо. Холодний вітер, втрачена фундаментальність. Таке таки буває восени, коли темніє, холодно і вогко. Та тепле світло у високому вікні, де визначеність невеличкої кімнати, підстави філософії під ковдрою старою, а на столі поставлені причини продовжити життя за шаховою грою. Це вірш Дмитра Корчинського. І ось настала осінь. Осінь – пора філософська, описова, поетична. І сьогодні в мене гість, вірші якого я такими вважаю – описовими, поетично-філософськими і осінніми в чомусь. Отже, це передача «Поезія Київміста» на радіо «Київ 98 FM». І у мене в гостях Олександр Шумілін. Добрий вечір. Добрий день, вечір. Вечір, вечір. Вже вечір. Поет, журналіст, коротенька справка. Поет, журналіст, учасник численних літературних фестивалів, народився і виріс в Луцьку, згодом перебрався до Києва, має педагогічну і філософську освіту. Працює журналістом і редактором в «Українській правді». Тричі або чотири рази був лауреатом премії «Смолоскип» і в 2018 році переміг в конкурсі «Гранослов». Результатом чого стала перша збірка Олександра «Просте, складне». І ще раз добрий вечір. Який настрій, коли настає осінь? Які мотивації, алюзії, асоціації? Адже осінь – це якісь підсумки. Да, ще раз добрий вечір. Насправді, мені здається, ти якось так влучно прям назвав те, як, наприклад, там я пишу, я зараз повернусь до питання, бо якось я саме так собі уявляв теж якісь характеристики стосовно того, а що ж я якби пишу і що я пишу. А осінь? Ну да, ну це така дуже, дуже, я би навіть сказав, така еротична дуже пора, тому що це таке все завжди роздягання, оголяння. В той же момент це така, якби, якщо брати там якусь одну зі старих метафор, коли обігрується життя людини і з порою року, і з роком порівнюється, тобто осінь – це вже така пора. Якось, якщо брати чоловіка, то чоловік, який вже, умовно, за 40, який вже, який стався, який, насправді, там, для греків це була пора, коли найбільший розквіт чоловіка, бо зустрічається, якби, розум, досвід і фізична сила, набуває сили. Тобто, вона, насправді, така міцна пора, сильна, і от така вже пора дуже невеликих рухів, але завжди дуже змістовних. Восени. А взагалі, яка з пір року тобі найближча? Ну, все-таки, тут якби що не говорити, але да, я таки от більше люблю весну і літо, але останні я помітив по собі вже, мабуть, 5 років і більше, що якось для мене важить от довжина дня, коли сонце сідає, коли сонце встає. І тому, наприклад, моє улюблене свято, яке пов'язане там якоюсь з природою, ще щось, це стрітення свято. Ти любиш спостерігати за природою? Так, я, в принципі, люблю спостерігати не тільки за природою, ти почав говорити за людьми. Захід сонця, схід сонця. Я згадав той анекдот, коли один монах шаолінський підходить до іншого, який сидить, і запитує, що робиш. Він каже, спостерігаю, як ростуть дерева.
Каже, все поспішає. Так, десь так. Ні, ну не настільки. Можна спостерігати і за дуже динамічними речами, якщо ти знаходиш. Ну, я думаю, ми заговорили про настрій осінній і про твої вірші. Я думаю, час і послухати перший з них. Гаразд. Так, я пишу різні тексти в плані форми, і верлібри, і римовані, але ось нехай буде вірш теж із цієї книжки, збірки. Називається він «Space Jam». Застряєш у своїй космічній одіссеї між галактиками Гутенберга і Цукерберга. Ось човни зі шпилястими щоглами монаха Алкуїна. Ось безшовні шатли китайців і Стіва Джобса. Уламки міжгалактичних станцій «Віра», «Надія», «Любов». Туманність мертвих мов і бухта торговців неологізмами. Гавань наукова думка. Вересень. Не один світловий рік намагаєшся знайти спільну мову зі штучним інтелектом, штучними фразами. Більше нікого не лишилося. Усі за традицією полетіли у вирій. Тільки зламаний кіборг Леонід Каденюк заходить щовечора до бару, замовляє 150 перцівки і починає приставати до мене. Чому я не сокіл? Чому не літаю? Ти тут згадуєш мертві мови, неологізми, ти і сам працюєш зі словом. Так, так. Як змінилася мова після 24-го того року? О, ти знаєш... Якісь лексеми, банально, якісь нові слова, неологізми, лексеми з'явилися, терміни. Слів виникло дуже багато, і величезна маса, і ми навіть не встигаємо відрефлексувати, наскільки їх кількість стала велика, і слова стали зовсім інше означати. Наприклад, у мене є знайомий по роботі, як би так сказати, штатний філолог, до якого я звертаюся, коли виникають якісь питання щодо мови і ще щось. І він мені нещодавно, якесь ми слово обговорювали, і він просто каже, а значення? Ну, це завжди питання. Є таке слово? Нема такого слова? Можна так говорити? Не можна? Він каже, так, а що ти питаєш? От подумай, хто до 24 лютого міг собі уявити, що... що мопеди будуть літати над нами. Ну, що мопед – це щось таке. Я розумію, про що розмова йде. Так, да, якщо говорити, якщо ти більше питаєш про мову, якби відчуття мови типу в поезії, то... Я зараз запитую про твою роботу, про журналістську діяльність. Так, як змінилась мова журналістів в цій війні? Адже це ж інформаційна війна також. Да. І це не тільки, як я вже зазначав, там лексеми, неологізми, нові слова або інші значення слів старих, а взагалі подача, який наратив зараз, чи наскільки він відрізняється від того, що було в нашій пресі до 24 числа 22 року? Ну, тут стосовно самої мови, мабуть, так невідчутні зміни, мабуть, ключовим стало те, що самі ЗМІ, які раніше були і працювали з якоюсь потребою прямого балансу, цього якогось висвітлення точок зору різних, опинилися в ту ситуацію, коли є прям безпосередній ворог, про якого не можна, ну, умовно, навіть слово «ворог», ну, яке, типу, ЗМІ, вони раніше там кілька разів подумають про те, щоб казати від себе написати. Не те, що хтось вони так цитують когось, а пишу, а прям виходить стаття якась редакційна, де там от редакцію, наші вороги. Тобто такого раніше не можна було уявити. Зараз це той момент, коли це очевидно, коли ну, таке ну, треба так робити. Більшість тому, журналістів детерміново визначилась. Да? Тобто все стало ЧБ. То це не журналісти, якби українці визначились, мені кажеться. Ну, а хто? Ну, це ж так, українці. Да. Це стало ЧБ. І, звичайно, це якби не те, що є якась небезпека, але рано чи пізно треба буде повертатися якби, в інший, ну, в той світ, де
будуть знову все діяти по-старому, так би мовити. А буде, це, а чи буде по-старому? Це треба питати, не знаю. Це такі питання задають Кирилу Боданову. А вони не говорять це одно. А вони не говорять. Вони не говорять. Ну скажи мені, от зараз триває ця інформаційна війна. На твою думку, як редактора новин, так. Ти постійно працюєш з новинами, з інформацією, ти фільтр фактично. Стверджують, ми перемагаємо в інформаційній війні. Твоя думка? Я думаю, що так, що це абсолютно є так. Тому що, зважаючи на те, як мало є якихось в нашого ворога, я маючи на увазі в Росії, якихось площадок, де, де він може, де його тези повторюють, де вони живуть, де вони якби існують. Тобто ми захопили більше простору, більше переманили якби на себе. Так, є, звичайно, деякі особи, типу Ілона Маска, які там витворяють в своїх соцмережах, що хочуть, незрозуміло, бо в них якийсь суперексклюзивний погляд на цей світ, і вони якось все це по-другому бачать. Ну, плюс є так звані гарні росіяни, але які теж по світу їздять. Загалом у нас ЗМІ лишилися. У нас все одно нас приймають як ЗМІ. Тобто країна, в якій є ЗМІ, різні погляди. Ми між собою, так, цей ринок звузився, його стало менше, тому що якби і фінансові проблеми, але вони залишилися. В Росії лишилася просто одна якби пропаганда. Там, по суті, ну, ті ЗМІ, які працюють, ну які там ми більш-менш знаємо, вони всі якісь вони фізично. Ну, ми знаємо, там що вони там є. Позакривали такі більш-менш демократичні ЗМІ. Тобто і світ виходить так, що він може сприймати або тільки той російський пропагандистський контент, або той контент, який продукують росіяни, які, типу, не в Росії, які, типу, є за кордоном, але він теж переважно, щоб там все хто не говорив, все одно в нас бувають з тими проблемами, але це, якби, наша частина поля, так би скажемо. Олександр Ірванець нещодавно в Фейсбуці поставив питання. Чи дадуть росіянам третій рік поспіль Нобеля? Угу. А які були перші два надалі? Ну, якби... Значить, був гендиректор Дощу, здається, якщо не помиляюсь, цей бородатий. Не Дощу, а Нової газети. Нової газети, все правильно. Да, да. І до того, а до нього... Хтось... Так, мені кажеться, минулого року дали Навальному. Навальному минулому, а тому перед рік до того. Так, да, так. Да. Отже, як ти гадаєш, дадуть? Так вже ж... Третій рік поспіль. Вже ж озвучили. Вже ж Нобелівський тиждень вже закінчився. Нагородили, здається, норвежця вперше за 80 чимось років. Ну, якогось автора. Як зрозуміло, коли його нагородили, то весь Фейсбук був зайнятий відповіддям на інше питання. А хто ж це такий? Хто його читав? Чи є в Україні ті люди, тепер будуть знати. Ну, таким чином теж популяризуються. Ну, і в нашій передачі популяризуються вірші, тож я пропоную відійти від серйозної теми такої і повернутися до... До серйозних віршів. До серйозних віршів, так. Гаразд. Теж такий вірш про мову. І взагалі в цій книжці єдиній, яка вийшла, тут багато, вона і так поділена на розділи, які стосуються різними проблемам, пов'язаними з мовою, з дикцією, нерозумінням мови, там, нечутні мови. Це дуже цікаві речі. І в поезії багато в чому є якась, виявляє хвороби мови теж. І в тих, хто читає, і тих, хто слухає. Все частіше шокаю, бавлюся у слова, перетворюю суд на сад, там собі сміюсь. Секонд-хенд секунд, де кожна іще жива і властиво може підкласти якусь свиню. Що із того, що тут нічого, окрім пустоти? Ну, а в цій пустоті нічого, окрім мене. Так, я голий король, король простоти, що сховався у замку із цегли імен. Перелічу їх, як діти, омоніми слова ключ. І ношу у наплічнику те, що завжди тече. Я роблю, що люблю, а тебе я за те люблю, як ти твердо і впевнено вимовляєш «че». Коли кажеш «невчасно зустрілися», зачекай, нам потрібні мовчання і час, хоч насправді ні. Говорити – це завжди виходити вже за край,
де скобуть траву неприручені голосні. Я сидітиму біля води, поки пливтиме цвіт, і на палці гойдатиму світ, в якому живу. Чорне сонце, поставлене на репіт, проковтнувши довгі свої епітети, розповість легенду про мене, правда уже нову. Коли я частіше говорю, що мене віднесло до Мирослава Кувалдіна. У нього така пісня є «Нам пороблено», і він каже, коли я чую ги, я знаю, а тут свої. Да-да, власне. Second hand секунд. Де ти взяв це? У мене багато таких речей, пов'язаних з містом. Ну, не знаю. Ну, це насправді така дуже, мені здається, юнацька і доволі наївна, наївний спосіб обігрувати просто той час, в якому ти живеш, і якось його там розтягувати в різні словесні способи. Це дуже чудернацька фраза, але вона така закручена. Ну, треба сісти і подумати, щоб побачити це, уявити, розумієш, second hand секунд. Ну, да. Це як вокзал дихання. Ну, так, камінь, дерево, ну, круто. Ні, ну. До речі, в цій статті, про яку ми говорили в Київ Дейлі, да, 19-й рік, здається, чи так. Да. От там я дещо виписав собі. От там говориться, так, там є така фраза: ця поезія наївна не за суттю і формою, а за мотивацією. Стаття 19-го року, збірка від кінця 18-го року. Що з мотивацією у 22-23 році? В кінці 23-го року. Ой, ну складно сказати, але. Зараз уже після цієї збірки я потім перейшов в якийсь інший етап, вже коли я не мову там сам для себе якось досліджував, а вже більше якось світ і реч, і речі у ньому. І це був період, коли, власне, я от, мені здається, вже створив новий рукопис, можливо, я його десь колись дійсно опублікую. Розкажи. Ну, тому що зараз я не хочу, ну, в мене немає мотивації шукати видавництво, mm-hmm. хоча, можливо, треба себе було заставити і прямо десь, або, як ми, власне, говорили, якогось агента, який би взявся виконувати цю роботу, роботу і видати, власне, книжку. Але сам рукопис готовий, і він, якщо говорити про мотивацію, то там була мотивація досліджувати вже не мову, а якісь речі навколо мене, ту реальність і шукати щось красиве вже не в словах в якійсь мові, а, власне, в порядку речей. Після цього я трішки, ну, якби сам для себе це закрив питання, і от зараз, можна так сказати, звичайно, війна і весь попередній рік я майже нічого не писав, в цьому році я щось почав трішки писати, і поки що ще думаю. Якось поки що більше балуюся з якоюсь з формою і шукаю якоїсь магії тепер мені не вистачає. От мене тяне ти вже тепер. Декілька разів згадуєш і говориш про слово, про розуміння і правильне промовляння слів і думки в словах. Це правда, що ти любиш Людвіга Вітгенштейна? Ну, коли я Давай скажемо, хто це. Люди Вітгенштейн? Я читав про нього, прочитав. Ти знаєш, люди не знають. Був такий філософ початку ХХ століття, якому, власне, якщо говорити про історію філософії, філософія завдячує тим, що відбувся так званий лінгвістичний поворот. Тобто, що це означає, що банально до цього, ну, до нього, мовно так, до філософи так прискіпливо не ставилися до мови, до того, що означають слова, і що насправді дуже багато речей, які ми собі в концепції уявляємо, що вони не так залежать там, від того, де ми живемо, хто ми, що ми, від релігії, а, власне, залежить напряму від просто самої мови. І після нього, якби, почали філософ прискіпливіше ставитись до самої мови. Філософсько-філологічний
поворот і революція певним чином. Ну так, да, лінгвістичний. Адже філологія є інструмент. Так, да, його, в принципі, можна назвати мовним. Це умовно, це якби, коли людина винаходить якусь, не винаходить, відкриває якусь реальність, там, не знаю, от, якщо в 19 столітті виникає психологія. Uh-huh. Ну, людина відкриває, що от психологія, є в людини психіка. От саме, тобто вони і раніше називали це душа просто. Так. Відкриває, що є от психіка, її можна якось вивчати, як умовно там вимірювати, якось до неї ставитися, описувати її можна. І все, і виникає цілий, якби, можна сказати, відбувся психологічний поворот в науці, тому що люди почали все пояснювати вже через те, що от, через психологію, що виявляється, що от з ким там вона жила, це там батьки, зв'язки. Як це впливало на подальші тобто, кроки? І вже через цю призму цієї реальності люди починають пробувати описувати старі ідеї. Старі ідеї вічні, які ще там є, типу любові, правди, цінності всі, які описати через призму оцієї нової реальності, яку ми відкрили. Так і з мовою відбулося. Ну, принаймні, філософія. Не вийшло коротко. Ні-ні-ні, ну, і не могло. Але зрозуміло. Філософія не може бути коротко і просто. Ну, дивись, мотивація проговорили, а в кожного вона своя, ми надихаємось кожен своїм. Там, да? Але от декілька днів тому від нас померла, пішла Ніна Матвієнко. Вчора, здається, так. Да. Чи позавчора? Ні, здається, вчора. Вчора. Ну, так. Земля пухом. Угу. До неї по-різному ставились різні люди в Україні. Вона для тебе чимось є, була? Творчість її, голос її, сама постать? Повторюся, да, я говорив, що я людина, і через це дуже інколи шкодую, що в питаннях музики я намагаюся, ну, вона проходить повз мене. Я якби музику в якомусь віці, я коли там ріс, в мене, звичайно, була підлітковий період, коли я слухав це наслуховував, купляв диски, були улюблені гурти, вони, в принципі, і зараз є які? Ті самі гурти. Ну, наприклад, от, до речі, можу сказати, що точно в плані уподобання якихось навіть літературних, то я як слухав, ну, пам'ятаю, якась така була там, Скрябін, Бумбокс, і ще щось було третє, причому щось таке, чи умовно якийсь «Танок на Майдані Кону», от якийсь типу там. От такий каубой. Да. Причому, що якби Бумбокс і Хлебнюк, я взагалі вважаю, що це, мабуть, найкращий автор, якщо це пісенник, який може бути, і навіть багато хто не може писати. Повертаючись до Ніни Матвієнко, так. Єдине, що можу, я знаю тільки, мені подобалось, коли я зустрічав щось, якісь новини про неї, ще десь перетинався, що це була жінка, яка, принаймні, я з нею записувала, здається, з тим же Монатіком, якийсь, ну, кліп чи якусь так, фіт. Може бути, да. Спіл, так. Я називаю це спіл. Фіт – це спільна, ну, так, пісня, спіл. Так, да. Да. І це класно, це дуже важить, ну, типу, що... Ну, в нашій передачі музика – це вірші. Тож я пропоную, незважаючи на те, що ти музику не слухаєш, але ти її пишеш. У віршованій формі, тож да, я подаруй нам ще. Навіть колись слухав, ні, ну, щоб так прям не думали, колись я, в мене була дівчина, і я з нею якийсь час жив, ну, тобто, умовно, там, пару років, три. І в неї батько був шалений фанат джазу, різний, прям такий, він і сам грав на чомусь, і в нього просто регулярно була музика, і вона мені подобалась. В принципі, я тоді можу сказати, я багато чого там пам'ятаю, якихось композицій. Головне, це зрозуміло, переважно були не пісні, якби, а така музика. Ну, ти знаєш, що музичну композицію пісню робить вірш? Да. Ну да. Буду знати. Ну, я так просто і є. Навіть... Ну, пісня без слів – це музична композиція. Я розумію, я розумію, що... Це не пісня. Пісня там, де є слова. Просто мені кажуть, коли слухають музику, я собі дуже чітко розрізняю, ну, пісенну музику і просто музику. Ну, а правильно, інструментальну музику. Да.
І пісенну, це... як ти кажеш. Все. А, це так можна ще розділити. Ну, інструментальна, там тільки інструменти. Ну, а інструментальна музика не може бути зі словами? Пісня. Тоді вона стає піснею. Ну, бачиш, я навіть на рівні... Для себе так... Я навіть на рівні термінології. У мене, причому, багато є знайомих музикантів, причому дуже хороших там двоє, які там грають, чи якби, все. І я коли зустрічаюся з ними, то вони мені щось розказують. Ну, дивись, тут дуже просто, пісня, її співають. Ні, це я розумію. Розумієш? Як співати музику? А і грати можна? Да, я це розумію. Я до того, що навіть коли я слухав музику, це не були пісні, окей, так. Це були інструментальні композиції. Це була музика. Просто мені здається, що, от ти, до речі, оціни, якщо там от на радіо працюєш, переважно люди, от я навіть бачу, причому дійсно, що це мало таких людей, мені кажеться, які не слухають взагалі нічого. Ну, там, ну я люди. Теж гадаю. Переважно мало. Люди слухають вже щось пісні, слухають, а не інструментальну музику. Ні. Ні. Ти думаєш, що... Я не можу тобі відсотках сказати, хто більше слухає музику зі словами, хто музику без слів. Не знаю, але слухають і то, в великій кількості. Перевів інтерв'ю на мене. Да. Так, тоді ось такий вірш, він буде стосуватися, власне, Луцька, бо я звідти, і я якийсь період у мене був, що я писав такі вірші, начебто якісь тоді послання туди, або якісь садки. Ти ж був у Луцьку? Так, і неодноразово, да. Так. Крутиться листя, мерзне вода, гудуть осінні електроопори, центральна площа, клумби, ода, вірші-повтори і вірші-потвори, вічне повернення, тільки назад. Зрадливо поводиться підшлункова, стара наливайка, автовокзал, маршрутка на Ратно, маршрутка на Коваль. Зайва цікавість. Що тут нове? Мізерний мурашник, тихо, сумбурно. Здрастуй, столиця поліських фавел, рідна, соборна, волинська субурбія. І хоч я не кращий, і не новий, тутешніх сповна не пізнаю ніколи. Звідки ці сили ходити в церкви? Боротись за ринки, фарбувати школи, зводити вікон іконостас, топити за цінності і природу, робити напас, потім ще раз напас, дивитись на небо, дивитись на воду, марні вакансії на стовпі, вриваюсь як вірус в місцеву мережу, у місто, якому я все ще належу, в якому ріка і родинна IP, і місяць, який зачаївся на вежі. Красиво. Так, мені теж подобається. Мені подобаються вірші гостей, яких я запрошую до нашої передачі. Трішечки інформації, що відбувається в місті Києві, саме пов'язане з літературою і з поезією. Отже, в моді Art & Wine, саме там, де 1 жовтня була презентація збірки Юрка Строканя «Ісус не любив молока», відкривається вже 7-й сезон поетичних батлів. Тож, кому цікаво бути присутнім на подібних змаганнях поетичних, будь ласка, кожен четвер, не пам'ятаю, скоріш за все, кожен четвер, що не помиляюсь, о 7-й вечора, можна бути присутнім. Ну і відбулася 524-та поетична перша кава, на якій ведучим був Олекса Долгульов, і він визнав перемогу за віршами Катерини Чайки. Катерина Чайка з Вадимом Ксьонзом були у мене в ефірі. Ви можете подивитись на YouTube-каналі Радіо Київ. Є цей випуск. Ну і от її вірш. Я вирішив тепер читати вірші переможці з першої кави, щоб вони звучали і у нас в ефірі. Норма. Кирилівська Фрунзе. Занадто довга вулиця, щоб згадувати усі декомунізовані букви. Історія тягнеться звідусіль до трамвайного шляху. Трамваї, невже вони існують поза часопростором? Прямокутнові конні, металеві жучки з лапками крісел, прив'язані вусиками до кабелів. Метр за метром долаємо виміри життя. Церква, джерело випорхує краплинками істини з надр землі. Недалеко проходимо диспансер для неврологічно хворих за святим номером 3. Інфернальну значущість мук
Відчуваєте? Розкажіть, що бентежить вас. Хоча ні. Рухаємось далі. Інакше отримаємо печатку саморефлексія. Пройтися по лінії рейок – нестандартний спосіб осягнути сутність музичних вивертів. Брами нотного заводу виходять на вулицю, а творці-деміурги замкнули скрипковим ключем чутливий розум. Від суспільного осуду, бо норма психології оминає обдарованість. Шибка розбитого вікна у сусідньому будинку – точно слово шизофреніка відобразила блиск автоматних стволів, направлених на анархію у листопаді 20-го року. Революцію винятковості заглушила революція сірої маси, яка була чомусь кольору осені. Зброю переможених перекували, тому стоїмо на рейках. Нова станція. Гарно. Катерина Чайка. Да. Це перша кава. Ти ходиш на першу каву? Так, да, я свого часу, ну, зараз вже став менше ходити, майже перестав, але свого часу я був і ведучим, і перша кава переживала різні етапи, і я, можу сказати, що я був вже на другому етапі, бо на першому етапі вивів її Ірванець разом з Романом Романюком, моїм колегою, потім вів просто Ірванець, а тоді якось був уже. Він, власне, заснував Ірванець в 14-му, так? Да, ну не в 14-му, в 13-му. В 13-му, да. Кінець, да. Це є просто конкретна дата, це ніч, коли побили студентів. Так, і, власне, а це ж 13-й рік, да, і на ранок того, я не був присутній тоді, я не пам'ятаю, до речі, перший раз, коли я попав на першу каву. Але, так, да, вона тоді заснувалася. Але я довгий час, років 2 чи 3, я прям відходив все кожні дні. Ціле покоління. Воно якось так поколінням. Я так, коли потрапляю, там є основні, воно так, типу, оп, вже інше. А воно як випускні. На які поетичні збіговіська ти ходиш, якщо ходиш? Окрім кави, ми вже визначились там з кавою. Ох, я навіть і не знаю точно, коли я був на якомусь збіговиську. Робота поглинає все? Я навіть... я був на букфорумі, я був на якійсь події, да, був в Києві букфорум. Ну, це таке величезне збіговисько. На нагородженні, так. Це форум цілий? Так, да, так. Да. А так переважно, мені достатньо навіть насправді читати, типу, книжки. Я насправді дуже багато читаю поезії навіть в соцмережах. Я навіть... По роботі, в мене, оскільки журналістська робота, то і дуже багато там є якихось запитів приходить від якихось, можливо, це і неправильно, це моє таке рішення, різних прес-служб, якихось ще людей, ще, то я так, організації, то я так, як зазвичай, там, потім, а собі залишаю, якщо людина щось там десь пише, я собі... От дивись, я на початку читав вірш Дмитра Корчинського, він, до речі, пише гарну поезію, я раджу всім поцікавитись. А хто з наших депутатів політичного Олімпу нашого ще пише вірші? Ти знаєш? Прям з нинішніх? Ну, мабуть, не знаю. Я точно знаю, у нас в редакції лежала довгий час збірка Олександра Мороза. Ну, так, да, я знаю, що він... Але я не пригадаю, не є. І ми навіть щось там інколи там читали. Ну, так, я чув, це було. Я чув, як він читав. І воно... А з цих нових, не знаю, вони якось більше по тіктоках. Чи не здається тобі, що це дуже промовисто говорить про багато чого? Може, якби Олександр Мороз, коли був депутатом, був тікток, може, він теж пиляв тіктоки там. Можливо. Я жартував, що у Діда Мороза спонсори зрозуміли, там і кольори, і прізвища. А так, загалом, не знаю, якби вони були, ми б їх бачили. Я знаю людей, які около, скажімо так, біля були там держслужби, і вони продовжують писати. Не знаю, щось мені перший от в голову прийшов, прийшли двоє одразу. От Матюша, але він, правда, Матюша, я щось... Чогось мені вилетіло з голови, що, бо він пише ж прозу і поезію.
І ще так само його друг і друг Траканя, це Колі Кулініч, да, які були дипломатами в плані там за освітою і покинули дипломатичну службу і пішли вже, власне, там, скажімо так, в комерційні структури. А, ну, це ті люди, я думаю, про яких ти знаєш. Так, звісно, знаю їх, про автори, них. Так, Яркову тут був також. Да, активні автори. А так, за решту, на жаль. Але цікаво, мені самому сталося, хто ж наших депутатів, адже поезія – це не простий різновид мистецтва. Це багато поетів-філософи саме. Да. Треба думати, ну, треба вміти думати. Насправді, так, да, були в то... Боже, ну така... От таке питання трохи виривається, але воно підв'язане. В чому сенс української культури зараз? Ох. Ага. Ох, ти. Я отак задумався. Ну, депутати не займаються поезією. Депутати навряд чи займаються музикою. Взагалі не займаються мистецтвом. А Черчилль, да, здається, говорив, що якщо у нас нема культури, що ми захищаємо тоді? Чи, ну, хто у нас займається культурою українською, справжньою культурою на державному рівні? Та ніхто. Так, за великим рахунком, та ніхто. Там є одиниці, але то... Отже, який сенс української культури і в чому він? Ох, зараз ми можемо залізти. У нас небагато часу, не залазь, да, небагато часу. Мені подобається, що ви як видавлялись, хотілося б таке питання, щоб можна було відповісти так або ні. Слухай, ну культура, вона ж, це ж ми говоримо тут і кіно, і музику. Про все, це загальне всі, питання велике. Всі займаються, тоді я би якось бачив для себе тут питання, по-перше, ситуація воюючої країни, і митці, які кожен собі мають задавати запитання, що вони повинні робити і на чому робити акценти. Мені кажеться, варіантів, якщо брати особисто якогось конкретного автора, чи режисера, чи там автора музики. Тобто там стратегії, як працювати з тою реальністю, в якій ми опинилися, дуже багато. І дуже, насправді, багато виграшних стратегій. В плані там документувати, лікувати, допомагати, об'єднувати громадські проекти, якісь різні речі. Вони всі, ну, мають місце бути, займатися ІПСО, займатися пропагандою навіть. Ну, тобто, це я знаю багато людей, які випускають культурні продукти, які саме такого характеру. Тобто, поле величезне, мені здається, головне не надто цей впадати в українську цю штуку, коли тільки ми робимо правильно, ви робите неправильно. Ну, тобто, зрозуміло, що це має бути, це умовно такий деякий вектор хороших сценаріїв, і ви в цьому векторі якби всі живете і розумієте, що ви зараз, в принципі, як то кажете, миєте різні частини цього слона, який називається українська культура. Тільки так. Що, коли це я провожу аналогію з древньоіндійською байкою про те, що слепці тримають так. Якусь частину, і кожен вважає, що слон – це хобот чи хвіст. Чи... Тут щось подібне, я думаю. Щоб просто... щоб ми, ну, головне робили... Ну, дивись, ми от досі не маємо міністра культури нового. Ми маємо заступника, да. Ну, ВО. Ти так сказав, ми маємо заступника. Ми маємо, да. Тим більше, ну, да. Попередній, давай. На мою думку, ну, не розуміло, чим займався. Якщо говорити про культуру. Угу. Де й до цього культурою не займалися українською? Це все ж про нову мотивацію, це все про нові наративи, це все про нову мову і це все про все нове після 22-го, 24-го, 24-го, 22-го, да? Да. Коли я запитував, в чому сенс української культури, то це, знаєш, на мою думку, відповідь не просто сенс української культури полягає в тому, щоб людина розвивалась, росла там.
ми стільки не знаємо ще про неї, про цю культуру. Угу. Тому що візьми 10 людей, 8 з них не знають того чи того, чи того об'єкти наявного факту. Ми ж на увазі історичного, чи просто не знають, от як там, не знають виконавці, не знають, що є таке кіно, не знають, що вони є така музика. Що та спитай про культурний потяг. Хто знає про культурний потяг? Про нього знають 10% угу. з населення нашої країни. Ну, я би сказав, що... І досі гадають, що Jingle Bells... Що це було... мені здається, розумію, до чого ти ведеш, але мені здається, це було всю, якби, весь етап, типу, незалежності. Тільки зараз ще можливо... Якби, а держава не, не займається, якби це не звучало, така ситуація, коли нарешті в нас є можливість, так, все, ми оце все російське, там все, якби, і тепер вже будемо дивитися, а що ж у нас тут? Бо я знаю, в мене багато яких знайомих, які от були там російськомовні, ще щось, і вони, по-перше, там переходять на українську мову. Це вже... Починають шокати. Це вже, вони вже для себе відкривають українську культуру тим, що вони вчать мову. Я ж про це і кажу. Вивчать слова. Да, але це питання ситуація. Ну, ситуація, в якій потрапила країна, але не якогось політичного руху чи там куди рухатися. Але щодо культури української в зв'язку з якимось владою і міністерством, мені здається, що після Майдану навіть все-таки рух вже був такий якийсь направлений стосовно створення інституцій, якихось правильних, з правильним підходом до фінансування, пітчингу, відбору матеріалів, які будуть висвітлюватись, публікуватись. Коли був створений інститут книги, і ще, як це велика інституція, культурний УКФ. Культурний фонд. Да. Тобто, вже це було насправді тоді, щось таке, ну от не просто як так сидить міністерство, міністри що-то там в якихось департаментах нарізали якихось завдань, принесли, виділили бюджет і все, поїхали. Ну, трошечки от це додало такої фідбеку з низини оцих, типу, ну, що... Ну життя почалося, да, принаймні. Да, да, рух. З'явилося, да, рух, типу, воно з'явилося. І зараз, ну я не знаю, за проблема з цим міністром, що ми бачимо, час іде, кандидатів немає. Але це не проблема суто Міністерства культури. Це проблема загальної системи підбору кадрів і їх відсутності в управлінні держави. Ну, тобто відсутність селекції. Відсутність селекції кадрів. Тому що я, наприклад, от я вважаю, що я знаю людей, які могли би бути міністрами культури. А вони на це погодяться? Я просто не... Я гадаю, що скоріше... Не те, що скоріше так, ніж ні, але відсоток... Я припускаю, що людина може погодитись. Дуже, щоб так окреслити широко рамку, як відбувається зараз відбір і в чому найбільша проблема, що людина повинна бути, робити, по суті, те, що їй скажуть, бути лояльною. І, власне, все. І нести всю відповідальність за себе. От. Ну, так, да, вона має про... і при цьому якісь про генерувати типу ідеї. Ну, да. Таких... І при цьому ще вона має це хотіти, бути міністром. Ну, так. І от, щоб... Ну, це міністерська, якісь... це портфельна робота. Так, да. І таких людей дуже мало, які готові. Саша, в нас залишається тут буквально хвилинки. Так. Да. І зазвичай в кінці передачі я прошу гостя, щоб гость прочитав вірш не свій. Угу. Це може бути просто актуальний вірш, або улюблений вірш, або вірш улюбленого поета. Що ти запропонуєш нам? Так, зараз. Тоді я прочитаю вірш. Я, коли ти мене попередив про це, в мене виникло три варіанти. Я обрав із них вірш Стуса. І от ми починали з запитанням про осінь. Про осінь, про пори року. І я прочитаю один з найпрекрасніших, мені здається, віршів. Хоча Стус, звичайно, асоціюється не з якимись віршами про красиве, так, скажімо так, красивими віршами, але не про красиве. А цей вірш, він і красивий, і про красиве. На Лисій горі догорає багаття нічне, і листя осіння на Лисій горі догорає, а я вже забув, де та лиса гора, і не знаю,
Чи лиса гора впізнала б мене? Середина жовтня, пора надвечір'їв твоїх, твоїх недовір і невір, і осіннього вітру. І вже половина життя забувається, гріх уже забувається, горе і радість нехитра. Середина жовтня, твоїх тонкогорлих розлук. І я вже не знаю, не знаю, не знаю, не знаю, чи я вже помер, чи живу, чи живцем помираю, бо вже відбриніло, відквітло, відгасло, відграло навкруг. Та досі ще пахнуть тужливі долоні твої, і губи гіркі, аж солоні, і досі ще пахнуть. І лиса гора проліта з харапудженим птахом, і глухо в набухлих аортах надсадно годуть голуби. Ось так. Олександр Шумілін в передачі «Поезія Київміста» на радіо «Київ 98 FM». Дякую. Дуже дякую, було приємно. Все добре. Це той, хто дає лише неправильні варіанти. Послухай, зроби навпаки, підрахуй свої втрати. Щоб шанували твої вірші мешканці рідної хати. Не лий рядки даремно, тепло на часі, брате. Допоки хтось іде в полон, час волю обирати. Поезія «Київміста» на Київ 98 FM.